Вулиця, названа у честь генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича, є однією з центральних вулиць мікрорайону Височанка у Калуші. Проте останніх щонайменше десяток років вулицею її тяжко назвати. Це суцільні ями посеред залишків колись прокладеного тут асфальту. Місцеві мешканці, яким щодня доводилося нею їздити чи ходити пішки, з року в рік оббивали пороги влади, але не знаходячи відповіді, систематично латали дорогу камінням, шматками цегли, бетону та іншими будівельними відходами. Щоправда, ненадовго, після кожного проливного дощу, уся їхня робота зводилася на нівець. Цього року для багатостраждальної вулиці Шухевича та її мешканців врешті настало свято. Днями тут з'явилася техніка і розпочалися ремонтні роботи. На останній сесії Калузької міської ради було внесено зміни в бюджет міста, що стосувалось цієї вулиці Шухевича. Тобто з державного бюджету виділено було по субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів, було виділено 1 078 000 для капітального ремонту вулиці Шухевича. Ще 119 тисяч – це є обов'язкова умова виділення регіону співфінансування, було передбачено в місцевому бюджеті. Склавши ці дві суми, ми отримуємо 1 197 000. Це є кошти, які будуть вже на сьогоднішній день виділені для того, щоб провести капітальний ремонт вулиці Шухевича. Про ремонт вулиці Шухевича кожен рік говориться, кожен рік вона включається в плани виконання робіт. Так і минулого року було включено в план виконання робіт, при цьому були передбачена лише частина коштів, так як в місцевому бюджеті не було. І за частиною, за іншою частиною було звернення до обласної ради для того, щоб виділили додаткове фінансування. Але протягом минулого року ці кошти не було виділені. Ну і роботи, як наслідок цього, роботи на цій вулиці не почалися. Може й добре, що вони не почалися, бо якби ми розпочали ті роботи, то ми б їх не закінчили в зв'язку з відсутністю фінансування. Але при цьому вулиця б мала б ще жахливіший вид, чим вона зараз. На кінець-то вирішено питання фінансування, укладена угода з «Карпатнафтобуд», є така фірма, яка підписала угоду на виконання цих робіт. Особливістю виконання цих робіт на цій вулиці є те, що вона має складний рельєф, і минулого разу, коли ми складали кошторисну документацію, була зроблена кошторисна документація, але враховуючи те, що великий ухил, не було в нас навіть бажаючих бути підрядником в цій роботі, бо складна робота була. Як наслідок того, і враховуючи те, що багато людей зверталося з цієї вулиці, щоб зробити поряд з тим, щоб укласти асфальтобетонне нове покриття, необхідно було зробити водовідведення. Бо на цій вулиці, ця вулиця збирає всю поверхневу воду під час дощів з майже там цілий мікрорайон Височанка. Ну такий рельєф місцевості, що по цій вулиці вся вода це йде. І тому ми звернулися в управління житлово-комунального господарства, звернулися в проєктний інститут НДІ проєкт реконструкції, щоб вони розробили вже не тільки кошторисну документацію, а й проєктну кошторисну документацію. І при цьому врахували водовідведення, щоб було організовано водовідведення. На наше прохання проєктний інститут розглядав багато варіантів влаштування водовідведення. Тобто воно може бути поверхневе по дорозі, по проїжджій частині, або влаштування нових водовідвідних каналів. Ну, тобто розглянувши всі варіанти, з врахуванням того, що на цій вулиці проходять інженерні мережі, там є водопровід, де, здається, аж два водопроводи, газ проходить, ще й кабель є. І тому проєктний інститут вибрав саме такий оптимальний варіант, який передбачає зміну конструкції, такої традиційної конструкції проїжджої частини, де є, передбачається двоскатний ухил. Зробили односкатний ухил в сторону існуючих водовідвідних каналів, які на сьогоднішній день там існують. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Калузької міської ради Юрія Рукунова, цього року відремонтують лише нижню частину дороги – від вулиці Чехова до вулиці Курбаса. Верхню частину вулиці Шухевича, яка проходить аж до передавального центру на вершині Височанки, через особливості рельєфу ремонтуватимуть згодом. Враховуючи, що ці дві ділянки от, Курбаса, на якій вже зроблений проєкт, і та ділянка, яка ще не зроблений проєкт, вони трошки різні в зв'язку з тим, що вони і ширина вулиці різна, і
саме проектування, воно буде відрізнятися. І нам проектний інститут запропонував самим розділити цю вулицю на дві ділянки. На першу ділянку у нас вже є проєкт, є кошти, а на другу ділянку ми замовили в проєктному інституті проєкт, вони зроблять цей проєкт. І лише після того, як ми зробимо цю ділянку, лише після цього ми почнемо, ну, бо якщо розкринути всю вулицю, то вода зверху понесе весь щебінь вниз. Пояснили це людям, люди зрозуміли. На сьогоднішній день та верхня частина, по якій там приходили, мали претензії, що не може там проїхати швидка і пожежна, то ми забезпечимо там проїзд, грейдер пройде, спрофілює, а потім уже, коли буде проєкт, то вже по проєкту будемо робити асфальтопокриття. Як повідомив Юрій Рикунов, на сьогоднішній день розроблена документація і є фінансування на ремонт дорожньо-мостового господарства «Калуша» на суму 10 мільйонів 80 тисяч гривень. Дорожня техніка цьогоріч працюватиме на Загір'ї на вулицях Бруковані, Тобілевича та Гулака, у Хотіні на вулицях Олеса і Шкурмеляка, на Височанці на вулицях Скрипника та Ярослава Мартинця і у Підгірках на вулиці Новацькій та частинах вулиць Старицького та Врубеля. У новій частині міста ремонтуватимуть вулицю Будівельників, а у центрі – вулицю Філатова. Про вулицю Міцкевича, яка також потребує капітального ремонту, наразі мова не йде, оскільки вирішується питання заміни тут комунальних мереж.